Доброго вечора. Починаємо прайм-тайм на АТР. Програма «Будьон». Я Христина Бондаренко, це Сергій Щербина. Добрий вечір. І у нашій студії є радник міського голови міста Дніпро Максим Музика. Вітаю вас, пане Максим. Будемо говорити про події 9 травня. Нагадаю, що тоді сталася велика масова бійка. У Дніпрі. У Дніпрі, так. У Дніпрі. Скажіть, що зараз з цією справою? Я так розумію, що має бути найближчим часом доповідь Міністерства внутрішніх справ. Ми чекаємо, так. Ну, дійсно скажу, що 9 травня було те, що, можна сказати, мало статися, бо те, що відбувалося в Дніпрі, ми знали ситуацію з правоохоронними органами, що вона не дуже стабільна. І знали, можна я одразу буду так от питати, а чому, там ви кажете, що ми там знали, що це буде, ситуація стабільна. В чому проблема там була в Дніпрі? Проблема була дійсно з взаємовідносинами з правоохоронними органами, і це вже не перше, тобто вже багато разів міський голова казав про те, що незадовільна робота, намагався зґрунтувати з правоохоронними органами, бо в нас постійно були проблеми, коли там намагалися знести незаконні мафи, незаконні борди. І це постійно не було нормальної роботи. Міської ради проблема була. Міської влади. Взаємодія міської влади з органами правопорядку. І те, що сталося для нас, воно, звичайно, це був шок для всієї України, бо ніхто не знав, що настільки воно буде жорстко. І, вочевидь, в чому була проблема, те, що всіх вразило, це взаємодія очевидна взаємодія, якщо дивитися на відео, між правоохоронцями та так званими тітушками. Тобто це було дійсно для нас несподіванкою. Ми розуміли, що будуть провокації, ми намагалися вже також хлопці, які з ветеранами спілкувалися, щоб уникнути можливих провокацій. І ті люди, які були там, вони не провокували. Це я відразу можу казати. Я знаю тих людей, які пішли подивитися, пішли там подивитися, чи не буде цих стрічок колорадських, бо це заборонена символіка. Але те, що як воно раптово, при тому, що хлопці казали, що взаємодія нормальна була з патрульними, там спілкувалися, шуткували, анекдоти розповідали, але коли йшла колона, почалося це вже миттєво. То миттєво відчувалася агресія і... Агресія з боку правоохоронців? Чи? Давайте будемо казати так, що є там полк особливого призначення, який зараз не має імені. Колишній Беркут. Да. Всі знають, що це колишній Беркут, він як був, так і залишився. Просто трошки змінили ім'я. Співробітники майже всі залишилися на місцях. Це все розуміють. І вони вже були налаштовані агресивно. І коли колона зупинилася, вони почали відразу бити. І на відео, яке є, бачили, що є якісь певні сигнали, подавалися офіцерами цього Беркута тітушками. Вони керували тітушками. Тобто для нас це було в першу чергу головною проблемою. Тобто я так розумію, що ця бійка, вона була запланована, так? Ми розуміємо, якщо так. Були тітушки, ми чекаємо висновку службового розслідування. Ми, як я кажу, як ветерани від початку зразу після цих подій з усієї України вони намагалися приїхати в Дніпро, розбиратися, помститися, бо ми не хотіли це. Я зараз кажу зразу з двох боків, бо я і радник, і я також спілкуюся з ветеранською спільнотою. Не хотіли цього прощати, бо ми розуміли, що якщо цей раз ми дозволимо це зробити, то на наступний рік і на наступні події буде вже різня. Нас зметуть, або буде стрілянина, або буде різня. Тобто це треба зараз гасити, як тільки можна. А от на вашу думку, яка мета була в цій провокації з того боку, так? Знаєте, бо їх там приписували і Вілкулу, різні були історії, розмови довкола. Я так розумію, що вони трохи недооцінили нашу реакцію. Що ми будемо після цього дуже жорстко реагувати. Самі події, як кажуть, вони вскрили гнійник, який був, який назрівав. Тобто знали, що колись... дуже давно, судячи. Так, і про це казав там і міський голова Борис Філатов, він постійно казав і Авакову, і всім, що дивіться, що бо тут те, що коїться, те, що воно недобре. Зараз цю ситуацію використовують, з одного боку для очищення, деякі намагаються використати для підсилення своїх політичних якихось позицій. Тобто там Рєпєшко поміняли на глуховірів, тобто Аваков трошки свою вертикаль зміцнив. Говорили, що там поміняли на людину Корбана, тобто були такі чутки. Наскільки я знаю, давайте так, я буду казати зараз не як радник міського голови, бо я з цією людиною, з глуховір'ю, я бачився двічі, я дивився, спілкувався. Кажуть про нього, що це дійсно авторитетна людина, крутий чувак, як то кажуть. Він дніпровський, його всі знають, він всіх знає, і плюс його в тому, що він буде
що йому не треба входити в курс справ. А знає. він раніше ким був? Він же був під час губернаторства Коломойського, він був Очолював головою. міліцію. Він був до цього. А потім чому, якщо можна пояснити, чому потім пішов, що там? Коли йде, ну тобто часто змінюють, коли йде одна команда, А, змінюють. все, тобто зі зміною команди він і пішов. Так? Так, його поміняли на іншу, на Репешку. Кажуть, ну це взагалі, давайте так, я буду чутками казати, давайте що так. про це пишуть, що Репешко був людиною Луценка. І зараз він спливе в прокуратурі. Він пішов з органів, він єдиний, хто зараз звільнений з лав поліції, і він спливе в прокуратурі. Ми можемо подивитися, чи спливе, чи не спливе, якщо ми згадаємо про це через там, кілька місяців. Зараз так інформаційний шум такий, інтенсивність подій така, що ми можемо і забути про це. Ну, тобто зараз міська влада більше контролює міліцію. Міська влада скажімо так. взагалі не контролює. Ну, тобто і ніколи не контролювала. Ми можемо взаємодіяти, якось спілкуватися, але ну, контролю у нас нема. У нас нема Ну, речі. це де юре, так? так? Де юре і де факто. І де насправді. фа- Ну, бо ну добре, ну а Є вертикаль поліцейська, є МВС, вони контролюють. Тобто ну, але зараз ж ми розуміємо, все одно ми розуміємо, що там, ну, умовно кажучи, там в регіонах історія не така централізована, як можливо там з Безумовно, Києва. вони Все одно спілкуються, вона, да. що всі ці міліціонери, поліція, вся ця, та, перепрошую, вона все одно підпорядковується ну, місцевим місцевій владі, так. владі. це, знаєте, це дуже хотілося б міському голові, щоб так було, але насправді це не так. Тобто ми можемо з ними спілкуватися, радники спілкуються, є там окремі радники, які відповідають за правоохоронні органи, і вони з ними спілкуються, намагаються якось координуватися. Бо треба всім жити в нормальному, спокійному місті, тобто в нас є зацікавленість. Стосовно цих подій, давайте тобто ці перші кроки, які зробило МВС, вони були коректні, правильні, своєчасні. Ви маєте на увазі звільнення Репешки? Звільнено було 4 високопосадовці, там Репешко і 3 ще, і проводилось службове розслідування відповідно до цих спецпризначенців, до беркутів. Тобто нам зараз поки що пред'явити Міністерству внутрішніх справ щось, там сказати, там вимагати щось, це ну, не зовсім коректно. Треба, ми дали їм час, тобто вони попросили, сказали, що дайте нам місяць. За місяць всі будуть, все буде з'ясовано, да, розберемося. Бо ви розумієте, в чому була проблема? Я спілкувався з людьми, які приїхали з Києва в слідчій групі внутрішніх розслідувань, які розбиралися, хто, що, як. Офіційно ми спілкувалися, неофіційно. Тобто є речі очевидні. Да? То ці беркути, вони були в шоломах без маркувань. Про що це каже? Є інструкція певна, що якщо ти на охороні громадського порядку, я буду звичайним язиком, звичайною мовою казати, не там, якби тут був Антон Геращенко, він би почав цитувати, мені простіше. Якщо ти використовуєш балаклаву, шолом, він має мати маркування, щоб тебе могли розпізнати, ідентифікувати твоє керівництво. Ну, тобто ти від людей ти ховаєшся, бо ти там спецпризначенець, ніхто не має знати тебе, але керівництво твоє має ідентифікувати. Телеграма про це, що ці маркування має бути нанесено, вона була відправлена давно, ще півроку. Ну, було більше часу, ніж достатньо для того, щоб це маркування нанести. Тобто це умисно вони пішли без цього маркування. То чому це не було зроблено? Це розслідування встановить, хто дав таку вказівку. Бо всі телеграми, всі інструкції, всі посадові, все було надано, там по лінії МВС все було надано, просто вони цього не використали. Ну це ж навряд чи є халатністю, правда? Ні, це більше, ніж халатність, я так вважаю. Тобто це все ж таки халатність, чи це все було зумисне? Дивіться, я не є слідчим. Ну просто я зараз кажу, насправді я про настрій. Не халатність. Ну, якщо використовують так спецпризначенців, які в принципі вони там не мали бути в цей час. Тобто їх використання воно не було недоцільним. То вони мали бути десь там за кутом, чекати, якщо треба, якщо щось відбудеться. Мали працювати антиконфліктні групи, які є в Дніпрі, там більше 15 співробітників МВС, які дійсно вони мають цю кваліфікацію для того, щоб спілкуватися, якщо може бути конфлікт. Але не було задіяно, була так, то з боку МВС, керівництва МВС, була провокація. Тобто це було вибухонебезпечна ситуація. І коли ж вона взірвалася, тепер починають розбиратися. Вона була, ця провокація спрямована проти саме атошників. Так, звичайно, хлопці, які там були, всі, хто був в камуфляжі. Тобто це для того, щоб дискредитувати їх, так? Тому що є різні розмови про те, що у влади, умовно кажучи, там є певні побоювання все ж таки і досі
так, Ну, людей знаєте, у камуфляжі, які там, атошників, які повернулися з війни. Я, Хоча я насправді не знаю, чи зараз, що ти зараз чув, можливо, я там. Тут питання не в побоюваннях, питання в політиці, насправді. Тому що я чув, наприклад, версії про те, що це було вигідно, зокрема, пану Вілкулу. Тобто продемонструвати те, що Філатов не контролює місто. Можливо, давайте так. Тобто ми можемо зараз різні гіпотези. Можливо, Вілкул це планував. Зараз навпаки він роздмухав вогонь, який вже його теж там підпалює. І зараз, як кажуть, що вже будь-які стопи проти, що там не чіпайте Вілкула, такого вже нема. Вже його розбираються з ним досить жорстко. Його там багато заступників вже втікли з країни. Проти деяких там є кримінальні провадження, то хай розбираються. Але все ж таки вплив Вілкулів, його чити, його там і так далі. Я б не хотів зараз казати про Вілкула, тобто... Просто цікаво, які настрої реально в Дніпрі. Політичні настрої, зокрема. Регіон, ви розумієте, регіон, тобто є певне населення, є певний прошарок населення, який орієнтований на так званий опоблок, на так регіоналів. Звичайно, вони втрачають. Він досить суттєвий, якщо ви подивитесь на минулі вибори того ж міського, якщо можна. Я зараз не маю соціології так чіткої сказати, але він вже зменшується. Тому, знаєте, коли зменшується, їм треба що зробити? Якщо я пам'ятаю, на виборах було так, Вілкул і Філатов вийшли, так? Тобто, можеш собі уявити, наскільки були так реальні настрої. Зараз, я розумію, їх бажання активізувати електорат. У нас же працювати з електоратом інакше, ніж казати, це наші, це вороги, всі погані, ми за все світле проти всього темного. Тобто вони зараз намагаються активізувати це. Це активізація, вона є вибухонебезпечною. Розумієте? Вони відчувають, і це соціологія підтверджена, то якщо казати там про міського голову, тобто в них постійно йде зменшення. Більше людей вже підтримують міського голову, тобто так звані патріотичні сили. Інші вже потроху зменшується частка. Вони намагаються це активувати. Всі ці свята, які використовуються заради цих політичних сил. Що 9 червня має поліція, точніше, перепрошую, сказати? Що ми просимо? Головне, ми розуміємо все, що покарані не можуть бути підрозділ весь в повному складі. Тобто це все розуміють, кожен має бути ідентифікований. Це ускладнюється тим, що не було номерів, не було нічого, але дуже багато відео, так що потроху розбирається, хто є хто, ідентифікується один за одним. Хто дійсно приймав участь, хто перевищував службові повноваження, хто бив і так далі. Тобто ведеться ця робота. Ми чекаємо вже не просто на звіт, що сказали, що там ідентифіковано 6 осіб. Вже певні там має бути слідство йти, можливо, вже суд буде. Ми це чекаємо вже конкретні результати. Не просто там сказати, ми працюємо. Цього недостатньо. Тобто місяць, певний проміжок часу вже майже буде, скільки вже? 3 тижні буде наступно. Це скоро. Ще тиждень. З тітушки, ви розумієте, до них менше питань, то ми розуміємо. Скільки затримано взагалі? На сьогодні, я зараз вже не можу сказати, на минулий тиждень було затримано близько 9 цих тітушок. Ідентифіковано було 16. Тобто затримано 9, ще... Це 9 тітушки чи там разом із поліцейськими? Ні, поліцейські ж вони там службове розслідування. Їх поки що ідентифікація, для того, щоб їх передати цю справу в суд, прокурорам, то треба це службове розслідування. Службове розслідування має певні висновки, після цього є відсторонення, після цього вже передається в прокуратуру і вже ведеться кримінальне провадження за фактом перевищення службових. Це до речі, більш важка стаття, ніж просто нанесення середньої тяжкості. Там хуліганство буде. Для тітушок ми розуміємо, що буде хуліганство. Тобто їм дуже важко інкримінувати щось інше. Те, що людина була навіть з цим квадратиком і стрибала по цьому парку чи по цьому бульвару, це ні про що не каже. Тобто в цьому нема. Тобто треба довести, що ця людина била безпосередньо, що в результаті цього удару було завдано легке, ще з середньої тяжкості ушкодження. Тобто це треба ще доводити. Але ми всі розуміємо, що їх відпустять, а вони будуть хуліганка або ще щось. Це дуже таке питання цікаве. Але в першу чергу нам треба розібратися в виконавці, а потім намагатися далі йти до організаторів.
Пане Максиме, чи вдалося якимось чином згладити ці настрої серед ветеранів АТО? Про те, що ви казали, про те, що вони хотіли, ну, грубо кажучи, хотіли помсти. Чи вдалося це якимось чином трошки загладити зараз і зменшити цю напругу? Ну, першими кроками, ну, звичайно, треба було, ну, з боку МВС вони зробили все для цього. Тобто я не буду казати, що ми намагалися зладити або ми намагалися роздмухати. Звичайно, ми намагалися, щоб не було в місті якихось протиправних дій масових. Ветерани спочатку, там перші дні, вони були налаштовані зі зброєю їхати в місто і розбиратись. Но коли вже їм МВС передало, бо ми в перші дні зустрічалися з усіма із керівництвом прокуратури обласної, і з новим керівництвом Служби безпеки, і з МВС. Коли вже було сказано, що ми всі засоби наявні для розшуку використовуємо, тобто нема сенсу нам зараз втручатися, треба дочекатися. Ось я не знаю, яка буде реакція, чесно кажу, там ветеранської спільноти на результати. На ці ж там хуліганські якісь там хтось умовний отримує, хтось штрафи, хтось ще щось. Я не знаю, яка буде реакція. Будуть вимагати якогось більшого покарання? Ну, ви знаєте, ну як ми можемо вимагати лише в рамках закону. Вимагати протиправних якихось, давайте їх там лінчуємо, розстріляємо. Ні, ми чи зараз про повісимо. настрої. Ні, це ж зрозуміло, що адекватні. Настрої, звичайно, до самосуду. Тобто, якщо суд Настрої такі, так? Да, І досі лишилися? Ну, є трохи. Ну, я не буду вже там якось казати, що ні. А як же ці конфліктні групи? Вони з ними не працюють, чи вони не про це? Ні, зараз з ветеранською спільнотою працює, вони створили комісію, там кожен тиждень вони зустрічаються, спілкуються, там наради, щоб тримати руку на пульсі, що відбувається. Якщо буде відверто, ми будемо бачити, що це намагаються спустити на гальмах, будемо якось діяти. Тобто, але в перші дні, знаєте, це відчувалося, цей тиск ветеранської спільноти, наскільки він впливає на керівництво прокуратури і суду. Вони самі просили про співпрацю, казали, ми Переживали. м'яко кажучи, переживали. Тобто, якщо вони не вчинять так, як потрібно по закону, то будемо вимагати ще більше. Ну, я не знаю, як це, чим це закінчиться, бо це така дуже близька тема. Я, наприклад, в себе особисто відчуваю, знаєте, як так по дві сторони. З одного Ну, боку, ви ходите по барикаді. так, з одного боку, я розумію міську владу, яка каже, що в місті має бути тихо, не треба ніяких, тут ми самі розберемося, разом з МВС вони просять, нічого не треба. З іншого боку, я розумію настрої ветеранів, які розуміють, це не можна прощати. Тобто, якщо ми зараз це проковтнемо, то наступного року ми вже подавимось, ми вже не зможемо це впоратися. Пане Максиме, хотів ще запитати вас на іншу тему. Зараз активно дискутується законопроект, яким хочуть надати волонтерам статус учасників бойових дій. І є дуже різні думки з цього приводу, зокрема серед волонтерів. Багато хто каже, що це може породити конфлікти, хто більше волонтер, хто менше волонтер, хто як це буде хто взагалі кращий. визначатися? Як це буде визначатися, хто волонтер, хто не волонтер? Тому що там зрозуміло по військовим, зрозуміло там по кількості проведеного Ще часу. поки що давайте так. Як ви ставитеся до цього? У мене постійно зараз всі ці дні йде дискусія, там, чи знаєш ти Денисенка, що ти чув про це? Я кажу, я поки що не бачив текст законопроекту для того, щоб аргументовано з ним працювати і казати, що цей пункт неправильний, цей пункт. Взагалі, я категорично проти. Як і колишній волонтер, як і військовий, я розумію. А чому? Я проти, бо для того, щоб це працювало, я вже казав пану Денисенку, що я навіть механізму не можу уявити для того, щоб це робити. Ну, в принципі. Хто буде, які волонтери? Ну, треба зараз дивитися. Хто буде називати людей волонтерами? Да. Що таке є статус волонтера? Де вони мали бути? Як вони перетинали там цю зону АТО? Де вони мали бути в зоні АТО? Чи напередку, чи де? Людина, яка працювала на Волині, вона волонтер чи не волонтер? Наприклад, взяли вони там колгоспом, скинулися, купили м'ясо, привезли на бусі хлопцям. Вона волонтер чи не волонтер? Хто має отримати УБД? Взагалі. Тобто статус, це насправді взагалі ця... При всій повазі до пана Денисенка, я вважаю, що ці намагання так зробити, вони дискредитують взагалі статус учасника бойових дій. Якщо вам потрібно, вони кажуть, що статус учасника бойових дій – це єдиний статус, який гарантований державою, всіми пільги і так далі. А які пільги там, до речі, йдуть? У вас є ОБД? Так, в мене. Ну і що це дає? Мені особисто, крім того, що я їжджу безкоштовно громадським транспортом, в тролейбусі, в метро, мені воно не дає нічого. Тобто я не подавався на позачергове отримання земельної ділянки
Ми ж взагалі кажемо про те, що ОБД це ж не дає право на земельну ділянку, це дає право на отримання позачергово. В першу чергу навіть, я так впевнений, що там в першу чергу написано. Є там певні пільги по лікуванню. Тобто, але взагалі, це не та річ, яка необхідна волонтерам. Всі волонтери, з ким я спілкувався, яких я знаю, тобто я сам був волонтером в 2014 році, до того, як пішов воювати, вони категорично проти. Тобто, і всі кажуть, що ми не для того займалися волонтерством, щоб отримувати карту. І це дійсно. Але дискусія, яка зараз точиться, ви знаєте, вона занадто емоційна. Тобто я взагалі дуже... А в чому корінь цієї емоційності? Чому це питання настільки чутливе? Що в ньому є? Знаєте, взагалі у нас люди такі дуже збуджені. І дуже легко дискусію перевести в емоційне русло і в особистість. А кого з ким пересварити хочеться? Ні, відразу, звичайно, все полетіло в Денисенка. І казали, що ти нічого не розумієш. Там було це м'яко. Це так? Ні, це Денис Денисенко. Ні, це укроп, це групація Андрій Денисенко. Так, все полетіло в нього, бо він це презентував на Фейсбуці. Звичайно, туди все полетіло. Я розумію, що не тільки він ініціатор, автор цього законопроекту, і досі я не бачив тексту законопроекту, щоб дискутувати, як нам це визначено, хто, що, як. Але ми всі розуміємо, що навіть з військовими це дуже неоднозначна ситуація. Бо статус УБД отримували всі, хто приймав участь у забезпеченні проведення антитерористичної операції. Так, до речі, є багато дискусій щодо того, чи всім військовим, які там якимось чином були задіяні, треба давати цей статус. Тобто всі були там, хтось приїздив там на кілька днів там посидіти на якомусь третій лінії на блокпосту, тобто в якомусь Краматорському мирному, а вже отримує там статус УБД. Я перепрошую, що прибавив, мені здається, якщо я правильно пам'ятаю, Володимир Литвин має статус учасника бойових дій за те, що він на 3 години чи наскільки прилітав у Косово. Були такі історії серед військовослужбовців на початку. Так, ви знаєте, це для мене, як людини, яка приймала безпосередню участь в бойових діях, мені це не зовсім зрозуміло. Я не буду казати, що всіх там забрати. Але має бути якесь... Справедливість якась. Ми всі вимагаємо справедливості. Да? Якщо це названо учасник бойових дій, то це має бути дійсно учасником бойових дій. Справедливості заради те, що волонтери бувають різні, були ті, які там, ми знаємо випадки, коли були загиблі серед волонтерів. Звичайно, з цим можна працювати. Тобто їх же просто історія добре. Я зрозуміла про ОБД, але яка може бути історія, там, мовно кажучи, подяки, якщо так можна говорити, від держави цим людям? Тому що те, що вони роблять, це так само не можна применшувати їхню роль. Ви знаєте, можливо, хтось зараз прореагує емоційно на те, що я скажу. Для мене волонтер – це людина, яка, користуючись довірою до себе, до своєї персони, до своєї організації, вона отримувала допомогу від людей, які донорів. В принципі, це ж гроші, вибачте, це не волонтерські, це донорські гроші. Хтось давав, хтось їх заробляв. Це була бабця, яка приносила варення, приносила там свої пенсії 100 гривень чи ще щось. Це були конкретні люди. Волонтер на свій власний розсуд. Акумулював ці кошти. Купляв там, де він хоче, по тій ціні, якій хоче. Відвозив тому, кому хоче. Вибачте, це посередник. При всій повазі. Я сам їздив в 2014 році напередок. Я знаю, як це було важко. Іноді стріляли, і свої стріляли. Але це ситуація. Ми розуміємо, що це потрібно. Дуже часто на волонтерських машинах забирали і поранених, в тому числі. Звичайно. Я вже не кажу про місію «Чорний тюльпан». Дивіться, є волонтери, які зараз працюють. Є волонтерські ініціативи, які парамедики, які працюють. Так. Це окрема категорія. Але зараз, якщо ми будемо давати статус учасника бойових дій, кожному, хто приніс труси... Ні, я кажу, в принципі, що це може бути теоретично, для цих людей, які там не просто там сиділи в офісі і складали там шкарпеток 100 штук, того 200 штук, а які дійсно їхали на передню лінію, і які ризикували своїм життям. Дивіться, ми не за тим їздили. В 2014 році, в червень, липень, гарячу пору, я їздив 1-2 рази на тиждень туди. Я знаю, що це, ми ж не їздили не за тим.
Тобто і всі ці Ні, ну це зрозуміло, ну але все одно. яка подяка нам треба? Ну що там? Ну добре, ще в 14-му році Петро Олексійович роздав усім ордени за заслуги. Дивіться, але ж тим не менше так, по-перше, ордени беруть, по-друге, всі волонтери дуже образилися, коли там Порошенко сказав, що типу ми там виграли б війну без волонтерів. Тобто участь все одно вони свою розуміють, та і все одно, ну це ж не те, що там та ладно, ви мені не говорите, да. Знаєте, чим більше буде, ну це моє особисте. Це гіпотетично ми зараз. Чим більше буде таке подяка від держави, так як мовити, тим менше буде роль волонтерів. Знаєте, будуть казати, та ви ж це за статуси це робили, ви ж це зробили, ви ж це гроші, мабуть, там щось собі залишали, коли ми вам давали. Ви ж нічого там звіти не звітували, там мало ли що ви там зробили. І зараз кажуть, розумієте, це не допоможе. Денисенко це мотивує тим, що це там подяка від держави, і це має там трохи підтримувати волонтерський рух, який зараз важко йому. А що зараз, до речі, з волонтерським рухом, за вашими відчуттями? Він ще є, чи його вже немає? Пацієнт скоріше, як там живий чи так? Він живий, і люди готові. Ми розуміємо, що коли були перші події, було дуже легко і збирати кошти, бо всі розуміли потребу, і ніхто не розумів, як це довго тягнеться. Думали, що зараз допоможемо, маємо допомогти хлопцям, бо там активні дії, все закінчиться. Ми бачимо, що це нічого не закінчується. Вже 3 роки воно йде і буде йти. Звичайно, у людей грошей все менше і менше. Тобто ті волонтерські організації, які зарекомендували себе добре за ці 3 роки, вони отримують допомогу. Зазвичай це вже не широкомасштабна допомога, це вже є конкретні бізнесмени, які конкретно допомагають, вони вже давно допомагають. Летня стаття видатків вже є. Так, це вже це для них вже така соціальна відповідальність. Волонтери зараз вже фокусують допомогу по конкретним питанням. Вже нема такого, що як було раніше, що нема бронежилетів, нема берців, нема касок, нема нічого. А що зараз немає, що зараз потребують? Зараз волонтери всі там, кожен собі вибрав певну сферу, якою опікується. Якщо казати, наприклад, про народний тил, то є медицина народного тилу, яка продовжує комплектувати медичні, вже не аптечки, аптечок вже менше, а вже більше медичні рюкзаки для санстаклів, яких досі немає там централізовано не закупається. Тобто те, що централізовано не закупається, волонтери можуть допомогти. Хтось займається системами, снайперськими системами, хтось якоюсь модернізацією озброєння. Тобто є певні речі. Хтось вже опікується більше дітьми загиблих. Тобто це теж волонтерство. Тобто воно є, але воно сфокусовано, вже не так широкомасштабно. І взагалі, я відчував це, знаєте, вже і в 15-му році це вже відчувалося, що багато військових, на жаль, сприймають це як даність, що волонтери нам щось винні. Щось в мене нема, там сигарет нема, давайте зараз, щось волонтери погано працюють. Там, вибачте, шкарпетки закінчилися, волонтери, ми вже самі в своїх підрозділах, ти скільки отримуєш? Ти впевнений, що там вони отримують більше, ніж ти тут? Я ж тут воюю, щось там таке. Ти можеш сам в змозі купити і шкарпетки, і труси, і все інше. Тобто нема такої нагальної потреби. Зараз більш-менш стабільна ситуація на фронті. Я не кажу, що вона легка. Є певні точки, є постійні обстріли, є постійна активність, але вона вже не рухається лінія фронту туди назад. Так, тобто вже трохи спокійніше. Бо раніше там, звичайно, було. Там спалили, там кинули, там... На вашу думку, чи, до речі, якщо ми вже заговорили про військову частину, чи буде фронт найближчим часом рухатися? Ні. Я думаю, що найближчим, це моя особиста думка. Ваша особиста думка? Людина, яка розбирається. Тут не можна розбиратися в цьому. Коли ти ви там були, принаймні. Знаєте, коли ти тут, тобі здається, що ти в всьому розбираєшся. Насправді ти не маєш, якщо проаналізувати джерела інформації, не дуже таких і багато. Коли ти там, ось те, що ти бачиш. Ось твій сектор від цього дерева до цього. Це ти бачиш, ти не розумієш, що відбувається. Але за відчуттями я, можу сказати, що я думаю, що воно не буде рухатися найближчим часом, поки що будуть тримати цю тонку лінію, але тримати, поки Росія не почне здавати позиції. Бо без того, що Росія відведе свої війська, своє озброєння звідти, ми не зможемо це відвоювати. То вирішити це прямим зіткненням з російськими військами, це буде, я вважаю, що стратегічно недоречно. Це буде, жорстко. Ми будемо чекати. Я так думаю, що це буде дуже довга історія. Вибачте, Придністров'я, Абхазія, тобто, Карабах. Просто, розумієте, ніхто не каже, насправді,
що мені дивно, щиро дивно як громадянину, що ніхто з політиків чесно не каже, що дорогі громадяни, це на десятки років. Добре, я вам скажу, це на десятки років. Ну, Це факт, хоча й не політик. Ви ж ви не політик, так. Але от, ну, просто цієї чесності, чесно кажучи, не вистачає. Тому що от, просто треба про це говорити. Я розумію, що до того часу, поки Росія не зміниться, будь-якому розвалиться або зміниться керівництво, що я не дуже вірю. А ви знаєте, що вже Росія теж втомилася, і, можливо, зараз якраз і шукаються якісь варіанти Можливо. Ну, знаєте, в них, спільних рішень, в них взагалі ті ж самі вибори і так далі. Ми ж не знаємо, що насправді там вирішується. з їх можливістю пропаганди вони можуть завтра вивести війська і сказати, нас тут і не було. Ми ж завжди казали, що ми не приймаємо участь. Да. І після цього будуть всі своїм телеглядачам зомбованим, вони донесуть це спокійно. Ну так, як їм пояснити це? Тобто це їх справа. Вони зможуть, але для цього це має бути якийсь певний вплив. Зараз? Да. Дякуємо, пане Максиме. Дякуємо, що знайшли час прийти до нашої студії. Це був радник міського голови Дніпра, Максим Музика. Ми ж повернемося до цієї студії за декілька десятків хвилин, тож не перемикайтесь, буде цікаво.